Цей спорт дає такий, знаєте, всередині вільне життя, ти відволікаєшся від роботи, від якихось там офісних рутин. Познайомилась з хлопцем, він був велосипедист. І так все почалося. Gravity Race – це Gravity, земля, рейс – це їде. Він включає в собі там ризики, та? Але вони професійні, вони контрольовані ті ризики, і тут нема небезпеки. Регулярно, хто вчиться, той не падає, от зараз що. Той тільки вчорашні, пальці, стандартно, без травм не обійдеться нікуди. Такий то спорт, що ну, не можна боятися, треба просто їхати і все. Ясно, що багато шрамів, синців, переломів, але драйв, відчуття польоту, воно ні з чим не зрівняється. Тому займаюся тим, чим займаюся.